Сьогодні ми поспілкуємось з легіонером ФК Поділля Фаді Салбаком. Привіт. Я народився в Ізраїлі, футбол був в моїй сім'ї з дитинства. Я грав за дитячі команди Макабі Хайфа, а в 8-річному віці я переїхав в Канаду. З самого початку, як я вступив до університету, я важко працював. І в кінці зробив історію для свого університету. Я став першим атлетом, який добився звання кращого спортсмена Канади серед університетських команд. Я став кращим бомбардиром. Вся моя сім'я мене підтримує. Моя сестра, мої батьки, вони завжди мені дають якісь поради. Тому я завжди отримую від них і поради, і підтримку. Так, дійсно, я багато чого навчився від нападаючого, який грав у футбольному клубі «Воркута». Його звати Микола Темнюк. Раніше він грав за «Грубізнес». Ми грали в парі, або часом він грав замість мене, але тим не менш, я навіть за заміни міг багато чого в нього навчитись. Також я багато чого перейняв і навчився в правого захисника. Це Вадим Гостєв, і дійсно для мене це були такі люди, від яких я перебрав багато знань футбольних. Звичайно, тренування з клубом «Поділля» важкі, але б я не сказав, що вони набагато відрізнялися, були складнішими, ніж ті, що були в Канаді. Просто, можливо, більша напруга через те, що це більш професійна атмосфера, і до цього потрібно відноситись набагато серйозніше. Але тренування з футбольним клубом «Воркута» мені допомогли легше адаптуватися, пристосуватися до тренувань в українській лізі. Стосується мовного бар'єру, звичайно, він є, він відчувається, але я ніколи не відчував себе якось некомфортно і лишнім в команді. У мене зі всіма хороші відносини в команді, я близький зі всіма, відкритий до спілкування, але найбільше всього часу поза футбольним полем я провожу з Кирилом, Ліпою і раніше з Альваро, який покинув команду, ми жили разом. Звичайно, я планую проводити більше часу на футбольному полі. Але моя мама хоче, щоб я повертався додому, тому що вона сумує за мною. Я ніколи не задоволений результатом. Мені завжди здається, що можна зробити краще і більше. Тому і мені це дає сили натхнення працювати більше. І тому я не можу сказати, що я задоволений. Звичайно, завжди є простір для покращення результатів. І я над цим працюю. Мені подобається атмосфера, мені подобається, коли фани на трибунах.